Нажимаю подтвердить. На счет 3. 1, 2, 3. Поехали. Здоровенькі були, ви на каналі Фреда Вісплей, і це гра під назвою «Казка про чуму Реквієм». Це буде вже, мабуть, 20-та серія, або 21-та, вже не пам'ятаю. В попередній серії ми дуже-дуже розочарувались, тому що в нас померла мати. Гуго став овощем, таким, що ого. І тепер ми намагаємось вийти з її жопи, в яку ми так дуже-дуже сильно потрапили. Ну що, куди? Та ні, почекай. Що тут, немає нічого? Ні, нічого нема. Ну і грати з собою. Полізли. Ага, Оля. Ага. Fix it. Do it. Ну, бля, де мої окуляри? Don't move. Ай, it's gonna hurt. Давай. Боляче? Are you all right? А, я включив ще цей зглажування. DLAA. Воно, конечно, покраще, але є просадка. Але намного краще, ніж проще DLSS це. Зачекай, це стан... А, ні, це станок. Опа. Що ми можемо зробити? Це що завгодно. Матеріалів просто безліч. А швидше... швидше не йде. Я поняв. Anything will help. You need it. О, тут ще. Я понял. Треба поприсідати, це все таки. От, бачиш? Просідає FPS, сейчас 45 був. There has to be a way out. Нічого, підружиться і буде добре. Хоть дивитись можна на картинку. Look, up there. Ну йопти, іди ти куди-небудь овоч. How do we? The upper floor. There may be things up there we can use. I'll look. Stay with him. Ох, іди ти на нього. Try to bring him back. However you can. Please. Fine. But don't go too far. Я понял. Well, Hugo, I think you can hear me. I'm sorry. I need to know if you're right. Skin's pale. The macula's mark, though, it looks larger. Кого ты там, цей? Він овощ. Він нічого не розуміє. Так, що, поїхали. Я не бачу, що в тебе рука болить. А ладно, а все гостя. Все нормально. Чи ти? Ну і що це? Розумію. Кімнатка якась. Сніженці якась золота. А чого тут?
What a mess. I can't. Якого дідька? О, самого не апарат. Oh, please. Please. How am I going to do this? Да давай, пішли. Please. I can't. Ну як help так-то? Me. Stop. Stop. Stand up. Stand up and go. Вот именно. Пошли. Навіщо сюди заходить? Чиста сценка. І все. О, бігаєш, отить. Є. Пів. Потягли. Угу. З рукою. Угу. Пас. Ще. We'll try to climb up. Застряг. Застряг. Yes. Опа. Are you all right? Сундук. Yes. Ну, немає. Там. У мене все є. How is he? His mind is extinguished. I think it's not just the shock. It's the macula. So he's not coming back. Not yet. Let's use this thing. Come on, Hugo. Його сознание в нирване. Да иди, ты ж... Я, как он... Там они пришли, я не могу. Поехал. Ну еще вытягивать. It's too high. Далі просуньте. Місія, let's push and see what's behind. Ну от, яка різниця. Ой. Крыса, я думаю. Ух. Extinguish the flames. We saw those things inside the carrier's tomb. It will kill the sun. What? Убить солнце? Убить солнце? It's the nebula the old texts talk about. It's real. I'm home. No. No! This isn't home. Hugo, look at me. It's not him, Amicia. It's the macula talking, trying to fill the void left by your mother's death. I should have saved her. But... Эх, да, хлопчик-то два раза загубив свою мати. You hear me, Hugo? We can find that bastard count and kill him. No, enough. Amicia, we need to leave this damn rock and take him away from here. He's drowning. Amicia, focus. You need to push back. Talk to him. Keep him afloat. He needs you. All right. All right. Да ну нафиг. Що, прям туди? О, а тут значительно ФПС просів. О, а куди? А я... О, тихенько. О. Ого. Є щось? Тихенько, не то. Ай. Така... А як, шо, куда? Вогне... О, факел.
пішли. Stay very close. Та-та. Ой, ёлки-маталки. The nebula's all around us. Mind your torch. Yes. Watch out! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. What is... That's what I was talking Вонище. About. Stay away from those fumes. Пинка. It burns! Stay cautious. Сейчас щель ляпнет, да? There's more. I see them. Ага, я понял, треба далеко від них. Careful! Та й нормально все. Worse than anything. Йдемо, йдемо. Звідки тут паутина? Оце мені цікаво. Бабушки, воробушки. If those were here. So what? Move. I think he's doing it. What? I felt his body spasm right before it all burst. I told you. His bond with the macula is getting stronger. I know you're still there, Hugo. Please hold. Лясики трупів, да? А, фонарить. Тут вся планета. Идите, тупо идите. Бля, ты позови. Ой, ёпты. Можно и обосраться. Что за... Идите нахер. Я как бы и так иду. Lucas, there's something ahead. I see it. What the hell? Ох, ёпарасоте. Cannot be. How many are there inside? Я как плюнет. I'm here. Hey. I'm waiting. Let's go, Lucas, now. Yes. Come, Hugo. No, I'm staying. There is nothing here for you. This is home. This is... Stop! You're coming with me, whether you want to or not. You hear me? He's coming with me! Oh. You made us so angry. They're coming. Run! Oh, побежали. Quick, don't turn this place apart! Oh, fuck! Кайфово. Блин, отбеги меня. Просто прыгай. Ой, прыгай. Далее. Це прыгай. Воу. О-о-о-о. А, це вихід. Breathe. Breathe. Хуго пішов к этому самому вогнику. Хуго? Хуго? Що там? Маты? See? There's still light. Угу. Бог. Де ж птичка? Птичка де? Пташка, йдіть он лево, Фінікс. Де? Де він? We're not done yet. We should go. О, тепер цей
Ню не розпустив. We still have to reach the harbor. Ну йди. Виберітесь на поверхность. А я де? А, це ще не зін. А, понятно. А треба туди? До самої-самої гори? На саму-саму гору? Получать люлей. There's something wrong with the sea. The land is gone. It's me. No. I did this. The rats did. I did. I did it. No. The Count and Countess did. Let's go. Let's just go. А що не так з морем? Goodness. Фіолетове чи що? Yes, they're still here. Та їдріть тою циліндріть. Always in my head. Hugo. Let him, Amicia. You are not in charge. I am the one in charge. You obey me. You hear me? You obey me. All right. I think they heard you. I've never seen you do that. Because it hurts. I'm sorry. Затопило. Ого, ФПС просил. Мабуть, мені ведь я только DLSS. Навіщо тут? О, не ФПС, жутко просил. Зараз, секундочку. Вон, DLLL. DLAA. Качество. Ну, ну ж вообще жутко. Чё? Эх, фонарили. О, так тоже долго. Shit. Let's hope it works. Defiler? You've earned a new title, Amicia. The Count's still alive and spreading his lies. Anyway, о, я можу зробити оту? Ні? Ні, ну ладно. А якщо я тут влучу чимось? That's it! I'm sure! З'їли. Так, а що ще? Тору-ту-ту-тору. Ага, там потушити можна. А мені куди? Так, сюди мені нельзя близько підходити. Поз'їдять. Оу, мужик читом. О, його... О, там ще! Там ще один. Тихенько, тихенько, тихенько. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Опа, а, ось. Ось, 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 ось. Я би ще... Ну, а ще трошки. Проходь. Відро на голові. Диви який. Так, а там я не... А тут я можу пройти? Ні, не можу. Що роб... Ау, арбалет. Що робити? Ёлки, лопнуть цю штуку? З'їдять мене? Треба якось пройти туди. Там вон... Ага, ще раз, два. Ще двоє. Так, добре. Добре, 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 добре. Зараз застрягаю, зачекаю.
Бляха. Илюха. Все, пердец, сгорели. Короче, кажучи, підходити близько нельзя. Ой, як добре. Ухай. Зовсім чудово. Так, якщо близько підходити не я, тоді ми зробимо так. Іди, да-да-да, іди-ди-ди. Бля. Що? Не може бути. Як ти мені? А твою налево. Блін. Тихенько сюди. Де це щитом? Це він? Що далеко? Тихенько, тихенько, ще. Зараз, швидко. То зараз цей з ума сіде. Куди? Так, тут априх. Куди? Іди оцей. Щіт. Нельзя. Сюди. Тихенько. І це таку... А, ні, можна. Де? Пішли. Він... Так, тихенько сюди. Ні. Я. Ова. О, бля. Злізь нахер. Злізь, сидіть тебе наліво. Я його вбити не зможу. Оп. Так, є таке діло. Угу. Двоє, а є якісь? Нема. Відвели... Отвлеч. Не зможу ніяк. Пішли. А це що таке? Мастило? Чи що? А що це таке? А що це? Це мастило. Чи що? Ні. Рука. Рука просто. Рука. Запарахтів. Іди, теж підходь, чого ти? Я, в мене 6 стріл, але я... Ні, я не хочу. Що робити? Таке життя. Так, а де ще якась? А, немає. Ну і... Ага, я поняв. Ладно. Одним більше, одним менше. Ой, ні, палити не треба. А просто. Просто стріла. А що ти? Бачина. А ну-ка, я потрібен. Нельзя підіймати? Так можна було ж. Я ж міг підіймати. Ну що за... Ну можна, то нельзя. Ви вже якось це було. Определітесь. Блін, он толстий. Вак толстый. Ух ты, это... А, это пепел падает. Понятно. Вторых? Тихонько. Если это самое... Ты чё там, навернулся? Носом. Яму...
Я мог затушити. Але немає мишей поруч. А ось, є. Так, тихенько, є. Є миші. Ох, як це швидко треба зробити. Це треба... Ой-ой-ой. Там потушити, ляпнути це, захватити їх та з'їсти його. Та капець. Так, мені оце, так? Так, так, оце. Оце. Так, тепер отак. Отак. Тепер отак. І отак. Кай. Це я розумію. Супер просчет. Так, так. Ну, що воно? Ааа. Диви, яка штука. О, добре. Не треба штовхати. Climb up. Yes. А ти що, відклигав? Я. Хлопчик, ти відклигав. Це ж буває. Це добре, звичайно. Коли є ще один клієнт, так сказати. О, лодка. Там Софія. Please be alive, please be alive. I can't believe our countess is dead. Та що? The count is so devastated he won't even be there for the hanging. Звідки лялась? They built the gallows on the harbor square for Arno. They're hanging the walls, damn them. I wanted to see that. Yes, me too. He's not dead. He needs us. We don't have time. We must Samurai. Go. Really? Even after what he's done? Так а що, ну він, ну, а що зробив, ну, той же лисий, також дуже поганий був. А ну, як лука пригає, я поїхав. Фігасі. Як ви спайдермені, назад до мої черти. Пала колокольня. Так, а тут ми з этим, з ястребом воювали. Опа, здрасте. Здрасте, мордасте. Так, того можна з'їсти, зробити ось так. Так, і... Ай, я... Куди пішов? А що він дає? Що це? А, затушити, все, я поняв. Давай, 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 виходь. Я щас тут так ота... Та сука твою налево. Как так-то, а? Васта! Ваза! Шо там? Їли? Нет, нет. Іди. Підходь. Підходь, сука. Підходь, падла. Що значить ех? Я не понял. Не ех. Ням-ням, їдіть твоє наліво. Ох ти, сука. Я хотів туди. Ладно, пішли сюди. Що тут? У нас отут є... От вони, криски. Туди вони не підуть. Туди також. Але я можу зробити отак от чпок. Ні, то не можна. Позажигали, идите налево.
А что ты нам скажешь, а? Ничего, да? Слушай, я им вас всех. И тихенько. Опа-на, ребят тут нема. Тихонько. I is dead. Съели. Я такого не думал. Ну ладно. Ой. Прыгай. Прям к крысам прыгай. Да, 103. Поехали. А це що? А, це дзинь. Так, тихенько. А он. Ой-ой-ой. Це товстий. Товстий хлопець. О, арбалетчик, давайте я щас шлепну. А, чтоб тебе не то. Достанет. Я так и дело. А что робити? Накажи. Я сам в шоці. А нема, не де? Тут нема. Тільки внизу. Ой, иди сюди. Побачить мене. Ой, нож. Моє. О, тут так треба було. А, я понял. Моє. А мені би десь стрілу б знайти. Було б дуже файно. Тут можна залізти? Можна, де? Ага, воно піде. Так, давай. Шмих. Тихенько. У нього відро на голові. Він не бачить нічого. Так, тихенько. На всякий случай. Never imagined the rats could reach such power. Let's hope they'll stay here once we're gone. That will depend on Hugo. Нормально. Що там? Ага, я понял. Чекаємо. Побуде біда. Пішли. Ти хто? А? О, блін, ще один. А, ні, це не такий. Ой, ще один. Та йопта. Скільки вас? А, він. Ой. А там є куди? Бляха, нікуди. І тут нікуди, так? Щит. Що робити? Як того пройти? Та ніяк, треба цього вбити. Той там, цей тут. Капець. Просто капець. Таймінг дуже поганий. Тихенько. Дуже тихенько. А тут нельзя? Ні, я тут вб'юсь. Крутої бабушки. Так, тихенько. А куди мені? Ну не туди ж. Чи туди? Їх що, два? Ні. Блін. Тихенько. Мих.
Они ж не сюди. Ні, бляха, не сюди. Ой-ой-ой, обратно давай. Ну-ка, куда ж мне? Ой, тихенько. Блин, там ще... А, то арбалетчик. Та йдіть той налево. Пішли сюди. Капець. Що робити? Тут нічого не падає на башку йому, ні? Я б уронив. Юго, please stay with us. I'm here. So just stay, I beg you. Ти чо? Ви так тут. А, он під низ. До низу можна залізти. Під нею. Під цю тачку. Ага, у того ще один таймінг. Опа, розійшлись. Як у морі кораблі. Так, той туди дійшов. Рицарь. Те сюди йде. Було б файно, якщо він туди пішов. Відро це. Його там хлабись. Було б дуже-дуже круто. А зараз цей сюди йде. Як близько. Так, а я можу якось сховатись чи не можу? Тут він постоїть, подивиться, потім піде туди. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Тут я можу сховатися? Ні. Значить, немає толку. Тоді робимо так. Ну просто немає смислу. Бля, куди йти? Щіт. Як він може встати, якщо він помер? Ой, блядь! Сука. І мишей немає де. Точніше, шпацюків. Так, я не розумію, куди йти? Я просто думав десь сюди йти. Тут десь спускатися і вниз. Хрен там. Хрен там плаває, кажуть. Я б його шевиранув би. А, сюди. Та йдіть твою наліво. Ножик тільки по це саме. Тю-тю. Ой. Я ще думав, там валяються якісь доски, щось. Ех. Єдріху його циліндрить. Так, а де? Куди? Куди тепер? Ой-ой-ой. Так, 40 минут вже є. Тут сприг? Ні, не сприг. Значить, в вікно. Там сундуки не забрали, нічого. Дуже печально. Верстак, а смысл? А куда идти? Ага, сюди. Ага, ап. Опа, на. Куда ты? Думал, нож.
Куда ни? Ни. Что там? Вон там нож чи что-то. Что там? Прыгай. Yes. Ни-ни-ни, повернись. О, є таке діло, нож. Нож це добре. Для асасіна нож це дуже добре. А сюди також можна сходити, а що тут? Може тут теж? Ага. Ще ніж, давай. Або стріла. Або ніж, стріла. Вообще бабу крутяк. Так. Щось багато-багато дають. Мабуть, щось буде. Дуже багато дають. Там я три сундука пропустив, правда. Чо? Пінько? Опа. Куди? Куди? Ага, назад. Назад просто толкай десь. Even if he doesn't deserve it. Nicholas. You've put together quite the troop. Climb up. Рих. Up we go. Догори. Alright. А там нікого завжди застривають. Ту-ту-ту-ту-ту. Крутий башкой. Ні, туди. Ні, не йдя. Гляди, скільки всього дають. Там нічого нема. О, штуканці. А, якщо можна було сюди доїхати. Да, тут он. Тут десь залізти, так? Ей, смисл. Опа, Арно. Арно. Тут такий безпреділ, а ви тут ерундою займаєтесь. А що? Собіть Арно, добре. Тихенько. Бляха, промахнулся. Stick with me. Trust her. Shit. Ой, не то. Ядрить, пряша. Не. А то или не то? Оно то. Ну только не это самое. Мне бы Арно бы. Лай, падла. Тихенько, раз, два. Раз. Де? Хто? А де хто? А ти звідки, ля? Ти що, живий? Ніфіга сі! О, стріла. Тихенько. Да що таке? Іди твоє наліво. Ай! Це було боляче. Це було дуже боляче. Це було побігли. О, що стріла є? Ааа! Навіщо я це зробив? Тепер ще. Тихенько. На, ёпте. На. Група на, знаєш таку? Це моє. А як ти так зажигаєш? Циш. Малиш. Чпунь. Задолбав. Чесне слово. Да, killing girl. Это моё. Тихонько. Это моё. Хрена себе у вас.
Слышь, вас не до хрена. Меня одна стрела. Идите нахер. Иди нахер. Блин, и ты этот парень. Только так. Мое. Забрали. Так, тихонько. Где бабушечки, вас двое? Идите нахер. Тихонько. Подожди, где-то. О-о-о-о-о. Бляха, не то. Стрела, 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 стрела. Тихонько, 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 блядь. Горы, мое. Мое, мое, мое. Ты стрела, вот стрела. Стрела, мое, тихонько, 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 тихонько. Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау, тихонько, тихонько. А, писал щит. Есть такое дело. А да еще у нас е. Це ж ты, я десь бачу. А, 8. А це еще. О, годится, годится. Ляха, горшик, нахрен ты взялся, а? Це. Ще хтось? Да иди твою налево. Сука. Ах ты, козел! Блин! Сука! Ты прикинь? Гимно. Да, молодень камень, сейчас. На нахер. Блин, нету. Просто вообще ни одного. Вот, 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 вот стрела. Я так и дело. Побегла. Не-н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 е. Вот стрела. Дали, дали, дали. Вот стрела. Дали, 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 дали. За раз, за раз. Тихонько, тихонько. Опа, стрела, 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 стрела. А ты, ту-ту-ту-ту, відкиля. Ах ты, сука. Ах, фонарел. Да ще. Блин, відкиля вас, тільки. Я щось пропустив, мабуть. А реально, откуда істоков? Не-не-не-не-не-не-не. Только да, наверное. О, быстрей, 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 быстрей. И так и дело. Дуже добре. Так, тепер той, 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 той. Давай, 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 давай! Скидыш, скидыш! А, бляха. Ой. Да ёб твою налево! Ещё дёрнул этот самый, ну, зачесался. Микрофон подпрыгнул аж. Ядрить вы задолбали, слышишь? Я что-то не вижу чего-то. Их дуже багато. Так что мордами в камень? Так иди, блядь, воюй, скотина. Куда что ты нахуй? Как она меня заебала. Чё, да ты даже не попал меня, козлина.
Думаешь гореть, нет? Не думаешь? Вообще никак. Ты не можешь цело? Слез бы и помог. Короче. А, он загорелся. А нахрен ты потушил его? Это мое. Это мое. А что делать? Я так и делаю. Да твою... Сука, душу мать. А, бежи, бежи, бежи! Блин. Эти приключения... Это просто что-то с чем-то. И ты толстый. О! Печка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот тот парень мне нужен. Ляха. Давай, давай, давай. Сука, я знаю, что робити. Я знаю, что робити, я знаю, что робити. Блядь, да беги. Тихонько, нормально все. Ты козел. Бля, беги, беги. Мое, не знаю, что взял, он что-то взял. Блин, да сгори ты уже наконец. Так, а если вот так? Не, вот ты кидаешь в меня. Где такое дело? Когда выпить захотела. Все, тот сгорел тихонько. Нахер. Сразу пошел в жопу. Что, еще один, да? Так, а типа... А, он не горит, он просто слепят. Да, чтоб тебя одежь. А ты же взятый. Здрасте. Не, повеси теперь. Сейчас все пособираю. А еще. Дайте еще стрел. Ну хоть трошечки. Хоть штучки две еще. Я столько потратил, твой налево. Расход просто несоизмерим, так сказать, с этим самым добычей. 4? Нормально, огоршики. О, огоршик. Аще. Лишний маток. А тут, тут еще то, что-то. Опа, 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 стрела. Я ж сказал, что я коли кого забываю, что лишается стрела. С, С, давай, Арно.
Да вы чё? Да ну нахер. А, я понял, сейчас будет Хьюго. О, это моя. Так а це ж крыси. Яка же я сам в шоці. It's over now. We did it, Hugo. Все, опять овощ. Breathe. Calm down. Ну да, снова овощ. That's Fiona, right? Yes. Please. Да, опять овощ. Come on. Hugo says it was his. Oh, щит нашел. Жалко доспеха не. О, отличная превьюшка. Ну вот, пистила. You took your sweet time. Come aboard. Go collapse somewhere. Wait. And your mother? She won't come back. We must go. Now. I see. I'll take it from here. You, come. She's never coming back. I know. Да, теперь не вернется точно. I wanted to tell her a lot of things. Me too. But she knew everything already. You are her greatest gift. She loved you the way you are, the way she made you. We will live. And we will heal. The scars? We keep them so that we don't forget. So that we can accept. Until they don't hurt anymore. Аж сплакал. I thought we'd never get back. Not all of us did. Ну да. But he'll get better now. We all will. Come talk if you want. All right. Fresh air. Не-не-не. Так, будемо завершувати цю серію. Дуже приємно, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі. До побачення. Підписуйтесь на канал, жмите на колокольчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення!